Близько 8 ранку до головного офісу Приватбанку у Дніпрі почали з'їжджатися люди з плакатами. Мітингувальники – працівники Нікопольського заводу феросплавів. Вимагали, аби банк повернув їм борги. Цель – повернути гроші заводу. Приватбанк повинен нам 22 мільйони по кредиту, по якому Приватбанк в своє время отримав кредит у Національного банку України. Ми виступили гарантом своїм імуществом, железнодорожним транспортом. Срок істек погашення кредиту в 2016 году Приватбанк не погасив кредит. Щогодини до офісу банку привозили ще більше людей на автобусах. Також усіх забезпечували водою та їжею. Організатори кажуть, сидітимуть тут довго, до кінця робочого дня. Приїхали відстояти свої права. У банку є задовженість перед підприємством порядка 22 мільйонів гривень. Це достатньо серйозні гроші, учитывая постоянный рост на тарифы, электроэнергию, железнодорожные перевозки, количество оборотных средств у предприятия не так уж велико. И в связи с этим возникают определенного рода трудности с покупкой запчастей, оборудования. Понятно, что зарплата платится вовремя, у нас социально-ориентированное предприятие, но достаточно большие проблемы с поддержанием работоспособности, текущей работоспособности. Сторона Приватбанку називає мітинг мирним. Представники банку відразу вийшли на розмову з мітингувальниками та намагалися домовитися про вирішення своїх проблем. Ми сприймаємо як чергову спробу тиску на банк, тиску на нормальну роботу банку, але головне, що дуже прикро, що для цього використовуються люди, які вимушені замість роботи, замість того, щоб провести час з родиною, їхати до банку і протестувати. Працівники заводу обіцяють, будуть мітингувати сьогодні до кінця дня. Та чи вийдуть на повторну акцію, поки що не знають. Аліна Мирко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».